Черговий інформаційний випуск середи вже в ефірі телеканалу «Поділля-Центр». Про головні події на цю годину розповім вам я, Надія Драганчук. Вітаю. 700 тисяч гривень на протиаварійні роботи старої фортеці виділила мерія Кам'янця. Відповідне рішення ухвалили на сесії міської ради. Кошти передбачили на попередні протиаварійні заходи, аби зберегти частину муру північного бастіону старої фортеці. Нагадаю, його обвал стався 14 лютого. За висновками експертів, тривала відсутність реставраційних робіт та надмірна вологість спричинили аварійний стан пам'ятки архітектури. Білборди у Хмельницькому середмісті демонтують, а інші місця розповсюджувачам реклами не пропонують. Про це нам повідомили представники товариства «Тритон». Бізнесмени запевняють, фахівці міського департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів усно обіцяли їм підшукати локації для розміщення рекламних оголошень не у центрі. Але, за словами підприємців, намір посадовців так і залишився обіцянкою. Як все пояснюють представники департаменту у сюжеті Світлани Русіної. Сергій Гідзула рекламує продукцію підприємства більше 10 років. Каже, проблема з дозвільною документацією на розміщення рекламних носіїв почалися рік тому. 3 з 6 його бігбордів міська рада намірилась демонтувати, оскільки така реклама, на думку посадовців, не прикрашає центр. Бізнесмен запевняє, посадовці департаменту архітектури і містобудування усно пообіцяли надати натомість локації за межами середмістя Хмельницького. Але, каже Сергій Гідзула, далі слів чиновники не пішли. Олександр Чернєвич при особистій розмові казав, що він надасть це місце згідно цього договору, але коли ти виходиш з кабінету і пишеш листа, щоб надати це місце, починається листах приходить тільки одне, що у вас є там 2 неділі і ви маєте демонтувати ваш бігборд і все. Один з 3 бігбордів розміщувався поблизу корпусу міського перинатального центру. Він, на думку чиновників міськради, морально застарів, розповідають представники «Тритону». Тому у лютому реклама носій демонтували комунальники. Відтоді доля цієї конструкції підприємцям невідома. Коли ми під'їхали на місце, він вже був зрізаний, лежав в машині якого міського комунального транспорту, якого саме ми не знаємо. Звичайно, ми визвали поліцію про те, щоб сказати, що от наша власність, яка є демонтована. Поліція, звичайно, тут не побачив правопорушень, у нас є їхнє рішення про те, що це є постанова міської ради. Поспілкуватися з керівником департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Олександром Чорнієвичем, окрім як телефоном, нам не вдалося. Посадовець пояснив, щоб дізнатися про місце знаходження демонтованого бікборду, потрібно звертатися із запитом. За словами чиновника, для отримання дозволу на нове місце для конструкції також необхідна заява розповсюджувача. В них це були діючі договори, то ми їм казали, звертайтеся. Вони не зверталися, ми їх повідомили про демонтацію. Решту бігбордів «Тритону» біля ЦУМу та підземного переходу, за словами пана Чорнієвича, знімуть найближчим часом. Загалом для розвантаження середмістя від великих рекламних конструкцій у Хмельницькому планують демонтувати 20 бігбордів розміром 3 на 6 метрів. Представники ж «Тритону» повідомили, свої суперечки з департаментом відстоюватимуть у Хмельницькому окружному адміністративному суді. Світлана Русіна, Юрій Чорний. Новини «Поділля-Центр». Звання «Почесний громадянин» із Яславського району присвоїли 9 загиблим в АТО воїнам. Про це повідомив завідувач сектору зв'язків з громадськістю райдержадміністрації Віктор Кучерук. Більшість атовців полягли під час військових дій на Донбасі протягом 2014-2015 років біля Попасної, Слов'янська, Дебальцеве та Первомайського. 3 наймолодшим з них було 22, найстаршому – 46 років. Виставка «Іловайськ-2014» відкрилася у Старокостянтинові. Про це повідомив офіцер бригади тактичної авіації Олександр Петрук. В експозиції близько півсотні світлин. Їхні автори – 4 фоторепортери, які пройшли крізь пекло подій 2014 року разом з військовими. Організатор виставки – боєць добровольчого батальйону «Донбас» Олександр Ковальський з Ярмолинець. Ознайомитися з фотографіями можна у приміщенні Старокостянтинівської районної бібліотеки. За словами директора закладу Світлани Білан, виставка триватиме до 19 березня. Від інсульту помер очільник відділу культури і туризму Волочиської міської ради Микола Чепелюк. Усе його професійне життя було пов'язане з менеджментом і роботою у цій галузі. 4 квітня Микола Чепелюк мав святкувати 61-й день народження. У Миколи Петровича залишилося 2 доньки та дружина.
Продовжуємо випуск. Співачка з Хмельницького Міла Нітіч представить Україну на міжнародному фестивалі мистецтв «Слов'янський базар 2018». Вона стане учасницею конкурсу молодих виконавців. Путівку до білоруського Вітебська, який з 12 по 16 липня прийме фестиваль, Міла здобула на національному відборі в Києві. Як розповіла дівчина, там вона співала свою улюблену французьку композицію «Маладе». З яким репертуаром Міла Нітіч поїде на Слов'янський базар, каже, поки що не визначилася. Та підготовку до виступу вже розпочала. Я вже почала готуватися, тому що треба привести фігуру у порядок, потрібно собою зайнятися. Звичайно, вокал, багато вокалу, тому що я маю бути фізично хороша вокальна форма. Це найголовніше. Зал, фізичні тренування, вокал і, в принципі, цього достатньо, більш ніж. Розпочався прийом заявок для участі у фестивалі «Форпост», повідомили в обласному управлінні культури. В цьому році він відбудеться у Кам'янці з 1 по 3 червня. На території Старої фортеці відтворять середньовічне поселення 14-15 століть. На відвідувачів чекатимуть лицарські бої, середньовічна музика і театр, а також ярмарок та майстер-класи з ремесел. Усіх учасників клубів військово-історичної реконструкції, які хочуть взяти участь у «Форпості», просять підготувати презентацію. Її використають для представлення клубів та оприлюднять на офіційних ресурсах фестивалю. Про новини спорту далі поговоримо. Кадети та юніори змагалися на відкритому чемпіонаті міста Хмельницького з настільного тенісу. Повправлятися у грі приїхали спортсмени із міст та районів області. Про перебіг та підсумки змагань Світлана Поробок. Сестри Діана та Анастасія Нагребецькі приїхали на змагання з Красилова. У тамтешній дитячо-юнацькій спортивній школі секція настільного тенісу користується популярністю серед школярів, кажуть дівчата. Самі вони займаються спортом змалку. Тато привів на теніс 5 років. Ну, напевно, все-таки 9-8 років. До підліткового віку спортсменки зуміли виконати нормативи другого дорослого розряду. І на цьому, кажуть, зупинятися не збираються, бо опановувати техніку настільного тенісу їм цікаво. За роки тренувань спортсменки виробили свої власні технічні прийоми. Нам підходить тактика грати шипами, бо ми гладками не можемо грати. Ми більше защитники. Головний суддя змагань Петро Кирилюк каже, настільний теніс подобається дітям, бо це універсальний вид спорту. Діти з задоволенням приходять і грають, бо це такий вид спорту, де емоцій багато, і розвивається і швидкість, і реакція. І воно потім приходиться дітям навіть от волейболі. От я волейбол веду і теніс, то навіть ті, хто грає добре теніс, і добре грають волейбол. Тренер називає настільний теніс універсальним видом спорту ще й тому, що не можуть займатися і діти, і дорослі, і професіонали, і любителі. Він особисто проводить з ракеткою за столом кілька годин у тиждень і результатами запевняє задоволений. Я самоучка, но я маю вищу освіту, правда, по іншому виду спорту, але сам граю теніс і навіть приходилось захищати честь Хмельницького. А тенісисти Денис Микитюк і Максим Баранов, які відвідують секцію настільного тенісу Хмельницької ДЮСШ-3, не бачаться тільки, як ідуть по домівках. Ми ще й одну школу ходимо, і ми однокласники, якби. Нам весело вдвоєм. Спортсмени за 5 років тренувань виконали треті дорослі розряди з настільного тенісу і грають на рівних. Хлопці часто змагаються між собою, і на цих змаганнях їм також випало суперничати. Переможе сильніший. Ну, ми однаково майже граємо. Цього разу переміг Максим Варанов, а серед сестер Нагребецьких сильнішою була Анастасія. Загалом переможці і призери визначалися в усіх трьох вікових групах серед дівчат і хлопців, і кращих суддівська колегія нагородила грамотами. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Наразі це все, що встигаємо вам повідомити. Ще більше новин розповімо о 17:00.